відбулася зустріч керівництва області з народними депутатами та обранцями місцевого рівня. На стіні Миколаївської гімназії встановили меморіальну дошку загиблому бійцю. Доброго ранку, в ефірі новини на Йому Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Пресу не запросили. Зустріч керівництва області з народними депутатами та обранцями місцевого рівня, мерами міст, мали провести за закритими дверима. Але представники засобів масової інформації в залі такі були. Першу зустріч у такому складі, коли в одній залі зібрались керівники області, народні депутати від Миколаївщини, мери та депутати місцевого рівня, анонсували закритою від преси. Вчора журналісти з власних джерел дізналися про це засідання, яке відбувається за участі і народних депутатів, і міських голів, голів територіальних громад. Ну, вони займають публічну посаду, і такий захід повинен відбуватися відкрито. Але коли я спитав, так коли ж буде анонс, бо журналісти вже знають, а захід не анонсується, прес-служба облдержадміністрації, співробітниця нам повідомила, що захід буде закритого характеру, це пряма мова, і не передбачена присутність журналістів. Вкотре журналісти Миколаєва згуртувалися, прийшли, написали. Я написав листа голові облдержадміністрації, що ми будемо, в нас тут там редакційне завдання, в нас тут професійна діяльність. І нам ніхто ніяким чином не перешкоджав. І це мудре рішення. І коли ми прийшли тут починати облаштовувати все для прямого ефіру, голова ОДА зайшов, спитав, скільки вас буде, чи потрібні вам стільця, чи все нормально. Тобто він, в принципі, добрий знак, відреагував на критику дуже оперативно. За 13 хвилин до початку зустрічі прес-служба розмістила анонс, що засідання буде відкритим для засобів масової інформації. Вже по завершенні засідання керівник області Олександр Статнік пояснив закритість заходу необхідності обговорити питання, не виносячи їх на загал. Ми не проти були вас. Ми не проти були вас. Я особисто просто переживав, щоб не було маніпуляцій перед ЗМІ, що почнеться ось знаєте, та ти поганий, ти не зробив, чи не буде конструктивно і завалиться предмет зустрічі. Є комфортна обстановка. Керівник або той же працівник якогось підрозділу ніколи не скаже перед ЗМІ якусь проблематику, яка його турбувала кілька років. Він просто посоромиться. Хотілося лише, щоб просто було максимально відкрито, без утисків, робоча зустріч, яка дала максимально інформації. Ніна Булах, Юлія Кускова, новини на Суспільному, Миколаїв. Меморіальну дошку загиблому в зоні проведення антитерористичної операції бійцю Євгену Нетьосову встановили на стіні 4-ї гімназії. На території гімназії збираються учні, рідні загиблого та ветерани. Гімн – хвилина мовчання. Яким був колишній учень, розповідає його вчителька математики, а зараз директорка 4-ї гімназії Тетяна Тубальцева. Ну, чомусь я до сих пір його пам'ятаю і пам'ятаю таким маленьким, скромним, білявим хлопчиком, який завжди сидів на третій партії від дверей. Був дуже скромним, в нього був відкритий, допитливий, добрий погляд. Женя дуже був ввічливим, завжди спілкувався зі своїми однокласниками, був приємним, дружелюбним. Навчався, як і всі інші дітки, на доброму рівні. Євген Нетьосов 1983 року народження, загинув на сході країни у 2016-му. Командир бойової машини, боронив суверенітет та територіальну цілісність країни у складі 54-ї окремої механізованої бригади. Коли почалась мобілізація, не вагався, говорить матір сержанта Надія Нетьосова. Коли він отримав повістку, Збройні сили прислали, військовий комісаріат, то він не відмовився, захищав свою батьківщину. Спершу півроку він був на Шерлані. Там дуже, ви знаєте, тяжкі умови були. Важко говорити про війну. Ну, він виконав свій обов'язок. Серед присутніх – ветерани антитерористичної операції. Я вважаю, що такі мероприятия треба робити, щоб люди бачили, де вчилися наші герої. Треба, щоб їх поважали, і треба це їх вибір. Вони пішли туди самостійно, загинули за країну, за
те, що ми зараз тут знаходимося і вільно спілкуємося над Миколаївщиною, мирне небо. Вони віддали своє життя. Це потрібно робити, щоб діти бачили і знали, що є такі люди. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому ранковий блок новин на Йому Миколаїв завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь. Бажаю вам гарного дня.